Друзі, ми не втомлюємося вам бажати файного та бадьорого ранку. І як анонсували на початку ефіру, Коляда у студії «Файного ранку» сьогодні лунатиме. Вже, мабуть, ви чуєте, як долунають звуки в прямий ефір. Колядників запрошуємо у студію. Господар, а я знаю, що він дома сидить собі кінець стола, а на ньому шуба шубальова, а в тій шубі калиточка, а в тій калиточці сім червонців, сьому тому по червоному, а дівчатам по золотому, чиє вдома пан господар, а я знаю, що він вдома сидить собі кине стола, а на ньому шуба шубальова, а в тій шубі калиточка, а в тій калиточці сім червонців, сьому тому по червоному, а дівчатам по золотому, чиє вдома пан господар, а я знаю, що він вдома сидить собі кінець стола, а на ньому шуба шубальова. Добрий ранок! Файний ранок! З новим роком, люди милі, в новім щасті, в новій силі, радісно вітаємо і бажаємо, щоб усе ваше життя якнайкраще без біди минуло всім, щоб думками ви міцніли, багатіли, не бідніли, щоб веселим був ваш дім, щоб горя ви не знали, щоб ся війни покінчали, щоб щастило завжди всім. Христос вже знає. Славімо його. Це насправді дуже круто. Направду, дякую, що ви до нас завітали. Доброго ранку. Так, Михайло, представляй наших сьогоднішніх гостей. Сьогоднішні наші гості – це проект «Рай Рождество». Це Мар'яна Гураль, це Микола Замороз, це Галина Репетівська і це ваш покірний слуга Михайло Павленко. Ти сьогодні будеш трішечки в ролі гостя, так? Давай так. Ми сьогодні взагалі почали так ефір наш на спонтанно, і, зокрема, перша рубрика, перша гостьова рубрика не дарма така, адже учора, як ми вже говорили, було Різдво, християни західного обряду, Коль, я не помиляюсь, Коля в нас просто більше розуміється в тих питаннях, я не дуже компетентний. Вчора святкували Різдво, і ми вирішили почати трішечки так з привітань таких невеличких, і привітання ми продовжимо, адже сьогодні у Колі день народження. Тож так, це проект «Рай Рождество», наш четверо. Як довго існує цей проект і хто був ініціатором створення? О. Давайте, друзі, діліться секретом. Ну, я хочу почати Слухай, я не знаю. Давай з Михайлом ми взагалі дуже такі давні колеги, ми одногрупники. І в нас ще третій є одногрупник Андрій Оленин, соліст філармонії. І так сталося, що ще перед вступом ми вже почали співати. Гітари, сходи на гітарі. І пішло, поїхало українські пісні, колядки, обрядові, весільні. І ми почали так співати, і з року в рік ми колядуємо, співаємо. Тоді були різні проекти, різні люди. Одні приходили, другі відходили, ми мінялися. Mm-hmm. І так вже на протязі 10 років ми активно кожного року колядуємо. Словом, ключовим моментом і ключовим елементом, який об'єднав, що мене з Миколою, а потім в подальшому нас усіх, була пісня. Та була якась народна, обрядова, чи не народна і не обрядова, а просто пісня в будь-якому своєму прояві. Так і з'явився проект «Рай Рождество», який зародився... Сама назва 2 роки тому. Так, ну, тобто, якщо говорити про назву, про якийсь такий відлік проєкту, то 2 роки тому на концерті Оксани Мухи в драмтеатрі, коли їй потрібно було когось в якості гостей, аби дати таку невеличку паузу, аби не робити антракт. Перебивку зробити. Якось вони на нас вийшли, ми собі ходили, колядували, нікого не чіпали, ходили собі до своїх, від своїх і до своїх, від хати і до хати, несли таку добру звістку, так би мовити. І з того моменту, коли нас запросили виступати, сказали, ну та придумайте якусь назву, то ви ж не будете просто колядники. І виникла ідея назвати проект «Рай Рождество», який є співзвучним із назвою однієї із колядок.
Стосовно колядок, друзі, хочу вас запитати, тому що, направду, українська пісня багата різноманітними такими інтерпретаціями, і, зокрема, колядки і щедрівки теж по-сучасному зараз інтерпретують. Як ви в свій репертуар добираєте колядки чи щедрівки? Ви шукаєте щось таке давнє забуте, чи все ж таки щось сучасне, чи самі намагаєтеся трішечки переробити ту чи іншу колядку? Ну, про це скаже більше Галя. Раз. Вона наш такий негласний педагог. Вона з нами займається, і якби всі оці музичні моменти, це все Галина Репетівська. Так, дякую. Варто сказати, що ні я, ні кожен з нас не є етнографами, не фольклористами, але нам подобається таке етно та автентична коляда, і ми стараємося цей дух зберегти, стараємося відтворити в такому автентичному її вигляді. Стосовно підбору колядок, то не можемо сказати, що якось підбираємо по-особливому, те, що нам якось ближче до душі, те, що нам подобається, ми підбираємо. Ті колядки, вони здебільшого центральна Україна, наскільки ми так собі дізналися. І трішки західна. Так, дещо заходу, дещо... Рівненщина, Львівщина і Тернопільщина. Це такі три регіони, якщо обирати з західної України. Ну, якщо центральна, це Вінницька область, Київська, здебільшого. Черкаська попадається. Словом, якщо, ну, тобто є люди, які... дуже там прискіпливо ставляться до того, аби коляда зберігалася в своєму первозданному вигляді. Звучання, мелодія, характер. Ми трішки від цього відходимо, адже якби народна творчість, вона дозволяє інтерпретувати її по-своєму. Тобто кожен колектив, чи кожен колядник, чи кожен якийсь унікальний виконавець, він все одно вносить щось своє. В нас така ж сама ситуація, кажу, ми не беремося називати себе супер там експертами, але ну це ну акцент робиться на автентичну коляду з таким трішки, навіть я б сказав, осучасним. Просто цікаво спостерігати реакцію людей, коли ти нову колядку їм приносиш в дім, і вони слухають і вдумуються в слова, в текст колядки. Ну тому що вже такі наші традиційні «Добрий вечір тобі», «Нова раді стала». Ну звичайно, їх можна гарно зробити, і вони потрібні, але хочеться ще різноманітних. Про коляду ми можемо говорити багато. І ще ми можемо колядувати багато. Якщо говорити про пісню не просто треба говорити, так, потрібно її чути. То я би вас просила, аби ви ще нам трішечки заколядували. З радістю. Власне, коляда, яка має назву «Рай Рождество», яку ми знайшли 3 роки тому, так? 3 роки тому ми, чи 2? 2 чи 3? Давненько, скажу. Не новенька коляда, та, яка і стала, її, яка назва якої стала і назвою проекту. Одну хвилинку. Бачите, ми без камертона, ми так. Ой, зійшла зоря. Ой, зійшла зоря, вечорова яра, рай Рождество, рай Рождество, принесла зоря нового царя. Рай Рождество, білий сніг сніжить, яслах цар лежить. Рай Рождество, ясноокий цар, світу поводар. Рай Рождество, світу поводар, небесний владар. Рай Рождество. Високо над полями зірка засіяла, пливла небесами над вертепом стала. Прилетіли до вертепу ангели крилаті, заспівали, ще й заграли Божому дитяті. Хай же тому дитяткові честь і слава буде, хай же радісно всміхнеться всім нам, добрі люди. Рай Рождество. Це дуже класно, насправді. У мене починає з'являтися вже такий новорічно-різдвяний настрій, бо до того його зовсім не було через всякі погодні умови. Дякую. Так, дякую тобі. Дивись, ми зараз будемо знову ж себе хвалити, виправдовувати. 7:48 на годиннику. Так. Ще ніколи ми так рано, мабуть, не колядували, хоча зазвичай, коли
починало зароджуватися наше якесь з Миколою колядування, то ми ходили на Василія, починаючи з 6 ранку, ми прокидалися, був засівали, але то, мабуть, було таке, то був цілий день, від 6 ранку і до 12 вечора починали в мене, закінчували вище згаданого нашого колеги, обходили всіх знайомих, викладачів. Мета яка була? Мета була просто насправді нести ту коляду в домівки, та нести той дух світлого свята Різдва. І якщо це люди знайомі, якщо це родичі, викладачі чи друзі, то вони знали вже, що це таке. Але були випадки, коли ми кудись приходили в якусь організацію, і люди чули вперше і казали: ну вау, це так гарно, це так добре. Ми дякуємо вам за те, що ми раніше цього не чули. Та ми раніше ніде такого не бачили. Ми запрошуємо вас до себе, бо ми хочемо, аби така коляда ще лунала в нас в наших домівках. Зрештою, мене ще цікавий той момент, скільки взагалі в вашому репертуарі колядок, так? Ну, приблизна кількість. Ну, так, на хвилин 40. І взагалі, чи ви організовуєте якісь певні репетиції перед тим, як піти в народ і так заколядувати? Так, звичайно, без репетиції нікуди. Щоб воно гарно звучало, не просто так собі зібралися люди, а виглядало так достойно, професійно. Тобто, звичайно, що потрібні якісь репетиції, збірки, зіспівування, тому ми збираємося. Їх не так багато. Їх не так багато, тих репетицій, вони не такі там вже аж ну, тут ретельні чи супер там якісь складні. Я без музичної освіти, Микола без музичної освіти, і Мар'яна також без музичної освіти. Єдина, в кого музична освіта – це Галя. Їй іноді доводиться з нами важко, адже пояснити простими хлопськими, на хлопський розум, як співати іноді тут. От. Але рятує те, що вже зіспівані, що вже декілька років разом, і іноді бувають такі моменти, що розуміємо одне одного не тільки співслова, але й співпогляду, співзвуку. Так, тут це абсолютно притаманно. Зараз, коли ми вже зустрічаємося на збірку, щоб поспівати, порепетирувати, то здебільшого це йде час на те, щоб пригадати слова вже. Бо воно вже все, в принципі, заспіване, тільки потрібно весь час собі нагадувати, бо коляда – це тільки раз в рік можемо собі колядувати. Я би ще хотіла так доповнити Михайла, що ми колядуємо і приносимо в хату цю коляду чи в якісь дійсно організації, але для того не щоб просто поспівати, а щоб відроджувати цю традицію. Та нести якусь певну добру новину, бо коляда – це не просто собі пісня, а вона несе якийсь духовний зміст. Та? І ми все це разом об'єднуємо і несемо людям, щоб сказати, що не тільки, що вже його немає, що воно дійсно ще є, і ми стараємося. Крім того, варто ще сказати, що ми не тільки так ходимо, бо ми в студії прийшли собі в повсякденному одязі, а ми колядуємо в строї, в строях, так, національно. Красиві вишиванки в нас з Мар'янкою, щось там на голову якісь віночки. Ну, тобто, щоб воно, але не така якась звичайна шароварщина, як ми це називаємо. А стараємося теж підбирати навіть одяг такий трошки, хоча б під етно, та давні. Хлопці теж трошки так приодіваються, так що додам, все святково. Так, додам трішки про ці елементи автентики і не тільки. Власне, сам склад, так би мовити, колективу. Ми не називаємо себе ні колектив, ну, якось так прижилося слово «проект Рай Рождество», та й так воно собі у світ попливло, як кораблик. Насправді, склад проекту і його учасники, вони кожного року мінялись. Нас було то більше, то менше. І хочеться сказати, що величезну лепту у створення саме того проекту доклала актриса нашого Тернопільського театру Наталя Олексію. Також учасниками проекту була Оксана Бабій, Оля Павлюк, так. Тобто це ці четверо осіб, які ви зараз бачите перед собою, це не те, що неповний склад, це та Аннушка Назаревич, згадуйте, кого я можу опустити. Тобто, ну, з певних обставин там ми якось, комусь виходить, комусь не виходить, але тобто цей проект, він якось постійно в такому руслі існує.
Що, ти хотів щось сказати? Все добре, ти собі рукаєш. Ти згадав, Михайло, про те, що ви ходите колядувати в певні організації, так і до друзів, а вас можна запрошувати, аби почути коляду, так, наприклад, до себе вдома? Я вже знатиму, до кого звертатися безпосередньо, і зрештою, якщо наші телеглядачі теж хочуть почути цю чарівну колядку у себе вдома, або вдома у своїх друзів, друзі, знаєте, до кого звертатися. Абсолютно точно, ми... Насправді часу в різдвяних, ну, під час різдвяних свят вільного часу багато. Ну, коли там відпустки в когось, там, ну, скільки можна святкувати? Святвечір, Різдво, наступний день, там, 19-го Водохреща, а всі інші моменти ми заповняємо, стараємось заповнити колядою, бо, направду, і цього не вистачає. Коли входиш в азарт, коли входиш в кураж, коли починаєш колядувати, то іноді важко зупинитися. Направду, важко зупинитися. Але ми завжди там от, з тобою, коли запрошуємо гостей, часто питаємо про фідбек, та? Ну, реально, ну, гроші тут абсолютно ні до чого. Гроші, якийсь такий фінансовий прояв, найбільше надихає, найбільше дає мотивації, реально тут таке присутнє слово, як мотивація, розвиватися і нести ту коляду далі. Це палаючі очі людей, які слухають, дитячі, дорослі, старшого віку люди, коли вони дивляться, і в декого, ну, абсолютно різні реакції, сльози, радість, невимовна якась втіха, здивування. Зрештою, якщо вперше почули таку колядку. Все, більше нічого не треба. Основний мотиватор. Ну, це факт, який залишається незмінним, і це, мабуть, наріжний камінь того, що для чого ми ото все робимо. Для чого проєкт «Рай Рождество» приходить і колядує, і ще віншує, і ще щедрує, і сіє. Ти сказав, що ви не можете зупинитися, коли починаєте колядувати. Ага. Я не можу зупинитися, або ще раз вас не попросити щось наостанок сьогодні нам заколядувати. А що ми мали ще таке зрання? Знову я починаю? Та люди добре. Ну, а що? Княжа Корона, також вона звучить не в оригінальному вигляді. Ми, знову ж таки, її інтерпретували під себе, бо для кого вона знайома, то вона більш звична в такому хоровому виконанні із солістом, та там, якщо не помиляюсь, хто? Ніна Матвієнко солує. А ми, вона коротенька, ми її заколядуємо вам. Ой, питалася княжа корона, чиє в державі такая жона, такая жона, як наша паня, як наша паня, вельможна краля, такая жона, як наша паня, як наша паня, вельможна краля. В її дворі щодень собори, держава владя, три ради раді. А перша рада за виногради, де її садити, вина мостити. А перша рада за виногради, де її садити, вина мостити. Другу радочку за колядочку, чим її приймати, обдарувати. А третя рада за її чада, як її зружати, відвідувати. А третя рада за її чада, як її зружати, відвідувати. Синів оженю царів ночками, а дочок відам державним панам. А дочок відам державним панам, а на цім слові будьмо здорові. А дочок відам державним панам, а на цім слові будьмо здорові. Будьмо здорові, будьмо здорові. Гой! Це дуже круто. Спасибі вам за настрій, спасибі, що сьогодні завітали. Дякуємо тобі, дякуємо, що запросили. Ми летимо, як ті коні зірвалися з якогось поводу, але всіх хочемо привітати з Різдвом. Пам'ятайте, що Різдво – це, зараз буде трошки таке провокативне, можливо, але це не Мері Крісмас, це не санти і не різноманітні елементи, які ми часто бачимо візуально. Різдво – це перш за все народження Спасителя світу Ісуса Христа. Пам'ятаємо це, плекаємо дух коляди, стараємося наше, своє, ненав'язане, рідне, українське знаходити, відроджувати, зберігати і продовжувати, і втілювати. Колядуймо, зустрічаємо різдвяні свята. Всіх з Різдвом! Христос ся рождає!